по большому счету, выгребают. Вот так ложечкой уже по дну. Так. А потом говорят, ой, и не родину они любят, а бабки у них кончились. Приходит мужчина, украинец, призывного возраста, в Париже. У них есть, соответственно, организация, которая раздает бесплатный суп. И он подходит. Такой вкусный суп. Суп нормальный. Если поставляют Таурус, то... Как сказал Дмитрий Анатольевич, мы нанесем удары по заводам, которые... То есть для нас легитимной целью становятся заводы, где эти Таурусы производят. На оборону Харькова надежды нет вовсе. Зеленский говорит слаб, Крым и Донбасс надо отдать, и вообще пора соглашаться на мировую. Это им сейчас вот так финско-российскую границу перекрыли со стороны Финляндии. А потом в какой-то момент... И могут перекрыть другие границы. Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і ви на моєму YouTube-каналі Курбанова Лайф. А це п'ятничний, фінальний фактично цього тижня випуск, присвячений російській крінжатині, пропаганді, їхнім вкидам, ну і новим старим наративам. Але перш ніж ми розпочнемо, як завжди, я вам нагадаю про нашу інформаційну безпеку. Для нас украй важливо перебивати їхні темники. Тож допомагайте нам розповсюджувати всю зібрану інформацію. Не забувайте ставити вподобайку і, звісно, підписуйтесь на YouTube-канал Курбанова Лайф, лишаючись із нами. Ти бачиш, що росіяни чомусь раптово вирішили порахувати наші із вами гроші. Так сильно вони переживають, куди ж саме ми витрачаємо своє на війну або на благоустрій. Благоустрій того, що вони встигли зруйнувати. Тож Скабєєва, підбиваючи дєвіт із кредитом, таке враження, що думає, що в нас не лишилося геть грошей на війну, що буквально завтра ми станемо банкротами і складемо свої лапки. Але найголовніше, я вам нагадую, що вже стало відомо про те, що росіяни намагаються розхитувати нас із середини. Пам'ятаєте, президент Зеленський говорив про операцію так званий Майдан-3. Тож тепер вони намагаються показати, які ж сильно ми корумповані, як нам, українському суспільству, так і на Заході. Украинские города потратили на благоустройство в 3 раза больше, чем на оборону. Такие данные неожиданно публикует Forbes. На благоустройство было потрачено 12,7 миллиардов, а на оборону 3,7 миллиарда. Единственный город, потративший на войну больше, чем на озеленение и плитку, почему-то Житомир. Ужгород, Харьков и Черновцы на оборону не потратили ни копейки. В абсолютных значениях больше всего на военных потратил Днепропетровск. Но что самое интересное, в анализ почему-то не включен такой город, как Киев, столицу украинской коррупции, где накануне был поставлен новый рекорд. Первое в истории государства взятка в криптовалюте. Так называемая НАБУ, которая как бы контролируется из Вашингтона, задержала народного депутата на попытке подкупить биткоинами председателя госагентства восстановления Мустафу Наема. Речь идет о слуге народа Одарченко. Говорят, что Наем помогал НАБУ и сам сообщил им о попытке своего подкупа, так что герой. Сам Одарченко во время избрания ему меры пресечения передал свои крамольные мысли – о сдаче территорий России. Мол, на оборону Харькова надежды нет вовсе. Зеленский говорит слаб, Крым и Донбасс надо отдать, и вообще пора соглашаться на мировую. В общем, интересные мысли роятся в головах украинских депутатов. Интересно, много ли их? И только ли в головах депутатов? Цікаво, що про корупцію заговорила представниця країни, в якій, в принципі, економіки немає. Є винятково корупція. Вона наш найголовніший союзник у цій війні. Тому що все, що можна було розкрасти на війні, на оборонці, на армії, вони це зробили все давним-давно. А в нас ми боремось, ми створюємо антикорупційні органи і показуємо, як не допускаємо витрачання грошей. Ба більше, вже так повелося, що скрізь по світу є корупція. Але питання в тому, що ми намагаємося стати кращими, а росіяни намагаються показати нас світові, що воу-воу-воу, не спішіть, нащо вам така корумпована країна. Ну а далі вони розповідають про те, що ми не тільки куди витрачаємо свої гроші, а й про тих, хто все ж таки опинився за межами України під час повномасштабного вторгнення. Представники країни, де люди досі беруть свої речі в річці,
Представник країни, де люди розбирають дерев'яні туалети для того, аби в них було опалення, ну, тобто використовувати замість дров, там, де немає центрального водопостачання, вирішили порахувати, а як же і де харчуються українці, які опинилися за кордоном. Про тарілку супу і про шалений виступ депутата, який далі Москви нікуди не їздить, дивимось далі. Бесплатный получают суп, понимаете? То есть приходит мужчина, украинец, призывного возраста в Париже, у них есть, соответственно, организация, которая раздает бесплатный суп. И он подходит. Такой вкусный суп. Суп нормальный, но когда тебе есть нечто в Париже... Какая разница такой, если он бесплатный? Вот, он бесплатный. Там, в Париже. Ну, почем в Париже? Там дождь идет, сырость, ужасные французы, кругом, значит, эти негры еще в очереди. И вот стоят бедные эти украинцы призывного возраста за бесплатным супом. Ну, какое это унижение для людей, которые еще недавно составляли часть нашей большой России и скоро вернутся в нее. Но вот сейчас, в этом промежутке 30-летнем, куда больше уже унизить украинцев без виз, понимаешь ли, помог ему встать в очередь за бесплатным супом. Цікаво, а що саме безкоштовно роздається в Російській Федерації? Ну, давайте, вони намагаються постійно сказати про те, наскільки бідні ми, і взагалі не ясно, звідки у французів суп, тому що, як ви пам'ятаєте, Європа без Російської Федерації загинається. Чим допомагає Російська Федерація? Як виглядає сьогоднішні окуповані території? Що вони там роблять і що роздають? Пам'ятаєте, як вони хизувалися тим, як вони гуманітарку роздавали, наприклад, на вулиці Херсону? Річ тільки в тім, що до окупації Херсон і не знав, що можна хліб отримувати із кузова авто, тому що все у всіх було нормально. Але найголовніше – ні, душить росіян не те, що українці отримують безкоштовну тарілку супу ще й у Франції. Погодьтесь, половина росіян просто би мріяла про це. Вони насправді гніваються через те, що росіянам навіть склянку би води за кордоном не дали. Вони це називають русофобію, ми ж це називаємо питаннями нацбезпеки. В Європі теж гостро відчувають небезпеку від представників будь-яких кіл і оточення із Російської Федерації. Ну і Соловйов розповідає про те, що росіян ненавидять буквально скрізь. Цікаво, що найбільше їх насправді ненавидять в самій Російській Федерації. Тому що коли Соловйов каже про своїх співвітчизників, таке враження, що він говорить про ворогів, він навіть про українців не зовсім і не завжди говорить так само, як про тих, хто поїхав і лишив межі воюючої Росії. Ні в якій країні не потрібні, вони нігде не способні заробляти гроші. Ви обратите увагу, що от всі ці уїхавшие з Росії, они никому там не нужны, они все равно катаются по сбежавшим до них или рядом с ними. То есть, по большому счету, выгребают вот так ложечкой уже по дну. Так. А потом говорят, ой, и не родину они любят, а бабки у них кончились. Не родные березки их волнуют, а то, что им жрать сволочам становится нечего. И все их оппозиционные взгляды, представления, они когда понимают, что они никому не нужны, они начинают торговать чем? Ненавистью к родине. Они пытаются себе придумать любовь к чужому далекому берегу, а его нет. И там они чужие. Ну хорошо, да, вот евреи они, как и я, например. Они приехали в Израиль, языка не знают, традиции не знают. Им кажется, что это их родина. А выясняется, что те люди, которые там родились, которые там живут, служили в армии, родители которых там. Они говорят, да, при всем уважении, хорошо, вы евреи, но вы не израильтяне. Вы кто? Ну да, вы получили паспорт. Но вы кто? Почему мы должны уступать вам часть своего места? Нет, ну, начинайте с низов, как мы начинали. Іншими словами, Соловйов намагається сказати іншим росіянам, які ще не встигли поїхати. Ні-ні, ви маєте лишитися тут, вдома. Ви маєте бути наступними, хто відправиться на українські фронти. Там, за кордоном, все дуже погано. Всі агресивно налаштовані проти росіян, там немає свобод, там абсолютна бідність. І реалізуватися по-справжньому можна тільки вдома, серед рідних берізок. Ось, наприклад, сусідня Фінляндія. Подивіться, фіни адже давним-давно вже перебувають у рабстві. Їх насильницьки через американський держдеп змусили бути відрізаними від Росії, від годувальниці, від центру вільного світу. Інша справа, звісно, росіяни. Ну, дивіться, хочеш їдь на українські фронти,
Хочеш – відправляйся в Україну. Хочеш – помирай в Україні. Одна воля і свобода. Інша справа – Фінляндія, яка не сьогодні-завтра чомусь з незрозумілих причин і обставин буде, ймовірно, відрізана від усього цивілізованого світу. Больше хочу сказать. По большому счету, это была проверка. Вот это самая была проверка для того, чтобы понять. Финское общество свободное, оно гражданское общество, там демократические основы, или с ним можно делать все по звонку из Вашингтона. Они же проверили это. Можно. А чего теперь финны удивляются, что им будут границы перекрывать? Это им сейчас вот так финско-российскую границу перекрыли со стороны Финляндии. А потом в какой-то момент и могут перекрыть другие границы. И вообще могут сказать, что гражданам Финляндии лучше не покидать территорию собственной страны, вообще никого не впускать туда. Но проблема-то в чем? Что по судьбоносному вопросу, по вопросу их будущего, это же не просто... наклейку им поставили, что это теперь натовская страна. Это колоссальные издержки для бюджета, это колоссальные обязательства с точки зрения изменения всей своей инфраструктуры, жизни, все, начиная от образования, заканчивая, всем. По-перше, так, Росія, росіяни тепер абсолютно прокажені. Як під час коронавірусу світ закривається максимально від Росії. Але ні, навіть не тільки і не стільки через війну, яку вони розпочали. Тому що Марія Захарова, як завжди, говорить тільки правду, яка видається їй правдою. Тому що фіни ж не просто так вирішили, а чому би нам закрити кордони від росіян. Росіяни почали ешелонами, літаками, гелікоптерами, велосипедами і самокатами під кордончик до Фінляндії підкидати біженців із неблагополучних країн, навіть не із Росії, а інших. Ну, мовляв, хай ці біженці і розхитають Фінляндію. Фіни на це подивилися і сказали «до побачення телебачення». Тепер через наш російсько-фінський кордон жодна жива душа навіть на велосипеді не буде пересікати кордон. Іншими словами, вони зрозуміли, що це небезпечно. Але Маша, звісно, розказує про те, як фіни не самостоятельні, як нагнеться їх економіка. Господи, ви хоч знаєте щось про економіку фінів? Я не знаю, що має відбутися. Не кожен метеорит змусить їх щось похитнути в їхній стабільності. Але знову і знову росіянам розповідають, от туди не ходіть, там велика опасність. Оставайтесь тут, в російських є деревнях. Ну і наступними на черзі, кому дістанеться від росіян, це вже німці. В буквальному сенсі німці перші чомусь готуються ледь не оголосити війну Росії. Росіяни, російські пропагандисти вирішили знов погрожувати німців, мовляв, тільки нову щось зайве передасте українцям, от тоді таке почнеться. І при тому, що ми з вами це чуємо, ледь не від старту повномасштабного вторгнення. В нас без перебільшення із можливого і доступного є майже вся лінійка озброєння. Нам передали майже все, про що ми просили. Ми можемо дискутувати про кількість, вчасність і так далі, але є майже все. Я нагадаю, що канцлеру Німеччини Олафу Шольцу Соловйов навіть обіцяв в дупу засунути леопард. Але леопарди все одно прибули до України. Тепер вони погрожують Пісторіусу, кажуть, не дай Боже, хоча б один Таурус буде переданий Україні, таке почнеться. І я нагадую, що це було і про інші ракети великої дальності радіусу дії. Це було про атакамси. Кожен раз вони розповідають про глобальну війну. А далі вони просто ловлять прильот за прильотом від натівського та окремо американського озброєння. На цю тему написав Дмитрий Медведєв. Це білет на війну. Тобто Пісторіус розуміє, що якщо поставляє Таурус, то, як сказав Дмитрий Анатольович, ми нанесемо удари по заводам, які... Тобто для нас легітимною ціллю становиться заводи, де ці Тауруси производять. А это удар по территории НАТО, это пятая статья, мы все это прекрасно понимаем, это полномасштабный конфликт. То есть самый кошмарный сценарий, о котором мы многократно говорили, становится реальностью. И этим людям удастся ввязать в очередной раз Германию и Россию в войну. А этим людям это Шольц, это Писториус, это Бербок, это Штрах-Циммерман.
Ну, тогда мне... Ну, я с тобой тут даже спорить не буду, потому что действительно идет-то в этом направлении. И, конечно, это сейчас еще не объявление войны, не объявление поставок Тауруса. Скорее всего, это такой пробный, знаешь, камешек, вот такой, знаешь, как вот опыты проводят, сделали такое смешение каких-то интересов. Посмотрим, как кто на что среагирует. Я вважаю, що Пісторіус хоча б заради приколу все ж таки має передати хоча б один той Таурус. Ну, щоб закрити повністю лінійку, бо якось дивно виходить. Кожен раз вони погрожують, не давайте танки, не давайте хаймарси, потім з цими літаками, а тепер кожен раз, ні-ні-ні, от зараз ще хоч щось, і тоді війна. Здається, що скоро вони перейдуть на якісь серветки, рукавички, не знаю, каски, і через це будуть погрожувати. Але насправді росіяни вперемішку із цими погрозами ще й нагадують, а чого насправді розпочалась ця війна. Цього тижня ми показували феноменальний ролик, що це все почалось через те, що росіян звинуватили в тому, що вони приймали допінг на попередніх Олімпійських іграх. Я знаю, що воно не налазить на голову, але так завжди, бо це росіяни. На цей раз вони вирішили нам знову нагадати, що насправді то НАТО збиралось прийти до них. Напасти. При тому, що справедливо ви скажете, так Україна – це ж не НАТО. Нам туди ще йти, і не факт, як за яких обставин ми долучимось до воєнного альянсу. І якщо НАТО збиралось напасти на Росію, то логічно було б, щоб Росія напала на НАТО, а не на Україну. Але це, друзі, про нашу з вами логіку. Так, ми форпост НАТО, але російська пропаганда – це форпост палати номер 6. Там нема критичного мислення і логіки. Все, що їм треба, це безкінечно намагатися маргіналізувати своє оточення, своє суспільство і своїх глядачів. Тож, напали на Україну для того, аби не напало НАТО. Десь 3 місяці назад натовцями на ремонт натовської техніки. Не на поставки новые, отсюда вот сокращение финансирования, отсюда создается иллюзия, что там передумали, никто ничего не передумал. Также спят и видят, как бы нас развалить и поделить наши природные ресурсы. Ведь из-за всего, и только из-за природных ресурсов весь этот сыр-бор. И немцы почему так, вот я уже говорил об этом в вашей программе, по-моему, немцы почему так спокойно отнеслись к взрыву потоков северных? Да потому что они знали, что вот скоро Россия рухнет, придут люди типа Ельцина, все отдадут Западу, а Германия бесплатно получит несколько месторождений в Сибири за то, что она помогала Украине. Вот и все. И так каждая натовская страна уже знала, какой кусок на нашей территории с природными ископаемыми она получает. Цікаво, що зараз Європа в більшості своїй взяла курс на зелену енергетику. Відмовитися повністю від природних копалин, від газу і нафти, звісно, надзвичайно важко собі уявити, але тим не менше курс все ж таки започаткований. Тим часом, абсолютно безкоштовно, не нападаючи, не розв'язуючи війну, Російську Федерацію розтягає по частинкам Китай. Та фактично Росія сама віддалася в руки Китаю. І це нікого не бентежить. Європа роками платила шалені гроші за все, що продавала Росія, і виявляється, вони збиралися це все отримати безкоштовно. Ну окей, це ж логіка Росії. Хай самі підбивають підсумки того, що вони наробили. Ну а поки, як завжди, вони продовжують звинувачувати всіх в усьому, крім себе. Медведєву точно більше не наливати. Ви ж помітили, як виглядає погано Марія Захарова? Те саме стосується і Медведєва. Не тільки зовнішній, а й внутрішній світ їх суттєво змінився. Адже зараз представник Росії, російський чиновник, колишній президент, розповідає, що Сполучені Штати Америки влаштували в світі таку собі цифрову диктатуру. Це каже дядько, представник країни, де абсолютно легко можна заграти, прямо надовго присісти за елементарний пост у соціальних мережах, де соціальні мережі, половина із них просто заборонені. Але, звісно ж, диктатура саме в Америці. Цікаво, чи давно Медведєв читав, наприклад, Маска, який дозволяє собі абсолютно все. Тож, цензура і Сполучені Штати Америки. Ось як виглядає сучасний Орвел. Ситуація сложилась в сфері інформаційно-телекомунікаційних технологій. Соєднані Штати, прежде всего Соєднані Штати, в меншій степені Європа, рішили воспользоваться тим, що в них прописались всі основні IT-монополісти і
социальные сети. Практически все, что используется в мире, сделано именно там. И, естественно, запустили процессы, логическим завершением которых может быть глобальная цифровая диктатура. Речь идет о формировании выгодной определенным странам информационной повестки дня с учетом вот этого доминирования в IT-сфере и в социальных сетях. Причем в ход идут такие нечистоплотные методы, как подкуп руководителей и сотрудников СМИ, а также цензура со стороны американских IT-гигантов на медийных площадках. Мы все это видим, когда так в определенных ситуациях наши ресурсы, например, отключаются, просто потому что они считают, что это неправильно. А не треба давати їм можливість відключати свої ресурси. Ви ж потужна, надзвичайно цифрова держава. Воєнний злочинець Путін днями сказав, що передові технології в Росії представлені набагато краще, аніж навіть у Китаї. То чому би вам не створити свої, на що користуватися американськими, ворожими, піндоськими, натівськими? Он у вас ціле є ВКонтакті. То чого ж світ чомусь не захотів цим користуватися? Чому не використовують ваш Яндекс? А можливо, просто Російська Федерація не здатна нічого конкурентного запропонувати. Це, до речі, стосується і їхніх чиновників. Чим більше виступає Захарова, Медведєв, інші упирі та їхні політики, тим ми більше погоджуємося із російською чиновницею, яка каже: «Далой всіх чиновників! Пускай це буде цифровий код, пускай це буде іскусственний інтелект. Він все одно буде інтелектуальнішим за тих, хто сьогодні керує Російською Федерацією. Хоча, звісно, вона розуміє, що має лишитися центральна фігура. Чи перший, чи другий, чи третій двійник-трійник, але Путін має лишитися. Бо путінізм – це загалом російська ідеологія. Може не бути Росії, але Путін має лишитися. Може не існувати світу, але в центрі тієї порожнечі все одно лишається Путін. Тож нам, в принципі, подобається сама ідея цифровізації Росії. Так можна буде її легше затирати. Ну, не с президентом хватит, а остальное другим делом занимается. И вот тут эти технологии, мне кажется, были бы крайне полезны. Вот, чтобы никому не было обидно, посчитав, затеем, но чтобы губернаторы, да, ушли в эти сетки нейросетей. Почему нет? Шутки. На самом деле это, в принципе, направление, в котором нужно двигаться и просто освобождать от принятия решений или обслуживания людей, при тем, чтобы так называемый человеческий фактор меньше всего негативный. Та я припускаю, що цифровий код, в який би могли перетворитися всі російські чиновники, особливо ті, які активно підтримують СВО, саме вони б не допустили війни. Або принаймні, якщо вірити Термінатору, то вони б воювали із нами. Одним словом, ми би всі були в рівних умовах, а не тоді, коли світ спостерігає за тим, як Російська Федерація нападає на Україну. Хоча мені і подобається сама ідея, що і росіяни усвідомлюють абсурдність існування їхніх чиновників. Казнократи, корупціонери, вбивці, мародери, ну і все, що вони із себе представляють. На цьому, друзі, будемо фіналити, але перш ніж завершувати, як завжди, я вам нагадаю, що для нас вкрай важливо, аби ви підтримали наш випуск своєю вподобайкою. Коментуйте все почуте і побачене, особливо історію з тим, чи варто перевести російських чиновників в стан цифрового коду. І обов'язково підписуйтесь на YouTube-канал Курбанова Лайф. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!